Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше, ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 13-ту годину від журналістів «Фактів та вікон». Сьогодні 889-й день війни. Цієї ночі Київ пережив наймасованішу за цей рік російську дронову атаку. Ворог спрямував на українську столицю понад 40 ударних безпілотників. Їх запускали в кілька хвиль з усіх можливих напрямків. Перша повітряна тривога без зупину тривала понад 7 годин. І менше ніж за півгодини після відбою пролунала друга. Місцева влада відзвітувала, жоден російський дрон своєї мети не досяг. Минулося без постраждалих і значних руйнувань. Станом на 10 ранку поліції Київщини було відомо про пошкодження уламками безпілотників 13 приватних будинків. Один з них вигорів вщент. Згадана атака дронами була однією із наймасштабніших за рік для всієї України. Загалом росіяни запустили 89 ударних безпілотників з районів Єйська, Сєщі, Курська та Приморсько-Ахтарська. Стільки ж дронів ворог застосовував востаннє у новорічну ніч, нагадали в повітряних силах. За їхніми даними, військовим вночі вдалося знищити всі безпілотники. А над Миколаївщиною збито керовану авіаційну ракету Ха-59, яку росіяни запустили з тимчасово окупованої Херсонщини. На звільненій частині Херсонської області повітряні сили збили 9 шахедів, та не обійшлося без жертв. Через ворожий обстріл передмістя загинув літній чоловік, а жінка отримала контузію. Допомогу надали їй на місці. Окупанти вдарили з лівого берега по Антонівському старостинському округу. Масштаби руйнувань значні, будинки місцевих потрощені, у стінах та стелях дірки. Деякі споруди вщент знищені. В одній із таких зруйнованих повітряною атакою осель намагався сховатися чоловік, який цієї ночі загинув. Почали стріляти, він у хату. Осколками ходило і ще й присипало. Забрали в шифер. Шифка забрала, так? Вдова загиблого більше не хоче залишатися вдома. Погодилася виїхати до одного з пунктів тимчасового розміщення постраждалих через війну. Місцеві жителі підраховують збитки і розповідають, як під час атаки мусили рятувати від вогню своє майно. Свою кришу тушили, а все скажу шлангів. Навіть видно на цій лісниці. Вибігли, як було, в халатах і бігом тушити під обстрілами. Воно прилітає, ми так під стіночку сховалися і далі тушити. До мене казали в больницю, не піду, не хочу. Я буду вдома. Я ж кажу, що дідусь 18 числа, це тільки год, як убили у дворі. У вас є заспокійливо? Може вам випити заспокійливо? Є, у мене все є здіб. Окрім околиць Херсона, ворог атакував і село Олександрівка. Двоє чоловіків та одна жінка там отримали легкі мінно-вибухові травми. Близько 10-ї ранку росіяни скинули керовані авіабомби на селищі Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Внаслідок удару загинула жінка. Її 10-річний син з опіками доправлений до лікарні. Один житловий будинок у селищі згорів, ще один пошкоджений. А напередодні на Харківщині загинуло двоє літніх чоловіків. Тіло одного з них вибуховими травмами знайшли в гаражі в селі Кучерівка Куп'янського району. Іншого виявили в салоні автомобіля в селі Мала Комишувага Ізюмського району. За даними обласної прокуратури, з пораненням нижніх кінцівок потерпілий доповз до своєї машини, в якій помер від крововтрати. Автівку виявлено поблизу місцевого підприємства. За попередніми даними, загиблий підірвався на протипіхотній міні. На Донеччині в Торецьку, який зараз зазнає масованих атак ворога, загинула одна людина, ще троє поранені. Постраждав багатоквартирний будинок, повідомляє поліція області. Ще одна поранена людина у Костянтинівській громаді. Загалом ворог за добу обстріляв 9 населених пунктів області. Пошкоджено понад 20 цивільних об'єктів, серед них 13 житлових будинків, заклади освіти, магазини, адмінбудівля і кафе. Вдарили по складу зберігання озброєння і техніки. Українські військові цієї ночі уразили військовий об'єкт у російському Курську. Цю інформацію підтвердили в Генеральному штабі ЗСУ. І уточнили, прицільний удар по російському військовому складу справа рук підрозділів військово-морських сил. Деталі наслідків влучань пообіцяли згодом. Про українську атаку на Курськ повідомляв і тамтешній губернатор. В телеграмі написав про пожежу на одному з об'єктів, але якому саме не уточнив. А російські Міноборони запевняли, повідомило, що цієї ночі над Курською областю нібито збили ракету «Нептун» та один безпілотник. Ще 11 дронів, переконують, знищили над Білгородською областю, 4 над Брянською і по одному над Калузькою, Ростовською областями і над тимчасово окупованим Кримом. Російські офіцери збагачуються на своїх підлеглих, продаючи задорого речі, відряджають у м'ясні штурми і забороняють повертатися. Ну а тих, хто наважується відповзти назад, саджають у яму і б'ють. Тож деякі, аби вижити, завдають самі собі каліцтва. Все це розказали двоє полонених, колишніх ув'язнених, які опинилися в руках українських захисників одразу в перший день на фронті. К нам приехали представители Минобороны, где осужденные подписали контракт. Сергієві 52, з яких 20 років він провів за ґратами. За здирництво та вбивства на війні, певнить, у перший же день зазнав у бою тяжкого каліцтва. Це упало з дрона, а оторвало указательний палець. Мне потом его в украинской больнице ампутировали очень качественно. Участки кожи остались, он висел. Після поранення пошкандибав здаватися, або дороги назад до своїх, каже, не було. Я бачив по самому відношенню к нам, що дорога в один кінець. А також, наприклад, легко ранені, хто повертався, не йшли на бойове завдання. Їх там воєнна поліція закривала в ями. Там делалось на них какое-то воздействие, и через некоторое время их обратно отправляли на боевое задание. Романові 34, він так само рецидивіст, сидів за наркотики, пішов на злочинну російську війну, бо сподівався надурити своїх. Я хотів обманути державу, немного денег з них взяти і яким-то способом, либо через госпіталь, либо яким-то образом. Как-то именовать войны вот этой. Ныне плача. Меня командиры отправили на смерть, а меня спасли тех, кого я должен был убивать. Простите, пожалуйста. У меня в голове этого не укладывается просто. Меня всего, что меня учили, что мне рассказывали, это просто бред. Нас учили, что... Здесь не фашисти, що здесь не люди. Між смертю та полоном він обрав життя, попри збочені жахачки командирів. Да, говорили, що лучше себе забрати гранатою і не здаватися ні в якому випадку, тому що можуть ізнасилувати, продати на органи і тому подобне, безчинство утворяти, дзвонити батькам, вимагати у них гроші в обмін на моє тіло. Уже зараз я можу сказати, що вся ця пропаганда – це все неправда, що показується по російському телевізору. Роман твердить, російські командири ставляться до таких, як він, одноразових солдатів зневажливо, а принагідно ще й наживаються, бо ті сидять під вартою. Мені, допустим, продали підтяжки для пояса, яким ціна 300 рублей, і мені їх продали за 3000. А зачем ви покупали за такі? У мене не було другого виходу, у мене не було доступу до магазину, нічого не було. А багато хто з його публічників завдають собі каліцтва, аби лише не йти у м'ясні штурми. Там многі би ребята, вони збирали нальот з зубів і вганяли собі його під кожу, щоб вони гнили конечності. У одного парня в ногах прям черві реально жили, і я це побачив, мені не хватило смілості зробити так же. Состояние у всіх панічне, всі перед завданням, у них ужас в глазах, всі розуміють, що... Із полоненими, яким пощастило вижити, нині працюють слідчі СБУ, а ті мріють повернутися до в'язниці. Якщо мені пропонують знову воювати, ніколи в житті більше. Пойду куди угодно, тільки не на фронт. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Армія Ізраїлю ліквідувала ватажка терористичного угруповання «Хамас» Ісмаїла Ханію. Він саме перебував у Тегерані на церемонії інавгурації президента Ірану Масуда Пежескіана. Як пишуть місцеві медіа, на терориста напали в його резиденції в іранській столиці. Разом з лідером «Хамас» ліквідували одного з його охоронців. Обидва загинули мученицькою смертю, як пишуть журналісти. Однак офіційний Іран не дає жодної інформації, як саме вбили Ханію. Представники «Хамас» уже заявили, що смерть лідера президента призведе до значної ескалації конфлікту в секторі Гази. Різні палестинські організації закликали своїх прихильників вийти на протести. Ісмаїл Ханія був лідером Хамасу з 2017-го, а членом руху з 80-х років. Держдепартамент Сполучених Штатів визнав його терористом у 2018-му. Тоталітарні країни світу почали активно засуджувати вбивство терориста. Серед них агресорка Росія, Туреччина, Іран і Китай. Рятують поранених військових і одразу реабілітують. В одному з медичних закладів Дніпра надають комплексну допомогу травмованим захисникам. Ну, а якщо пацієнт потребує подальшого відновлення, це реально в інноваційних центрах Recovery. Це національна мережа реабілітаційних центрів для травмованих вояків. Проект заснували Віктор та Олена Пінчуки задля підтримки Сил безпеки та оборони України. Тут наразі не лише допомагають захисникам, а й готують мультидисциплінарні команди лікарів для інших центрів. Війна почала 26-го, я вже був добровольцем в воєнкоматі. Так розпочинає свою розповідь 59-річний пан Анатолій з Вінниччини. У лікарняній палаті відділення політравми він уже тиждень. Сюди потрапив із Покровського напрямку Донеччини. АПВ дрон, вибух, ну і все. Поранення, евакуація. Чудом вижив, скажімо так. В Анатолія це вже друге поранення. Перше, каже, рік тому отримав під Бахмутом. Його лікар Вадим розповідає, найтяжче ураження боєць має в черевну порожнину і на додачу ще й контузію. Вогнепальне осколкове сліпе поранення черевної стінки, не проникаючого. Йому пощастило, тому було видалено з м'яких тканин йому уламок, сколок і проведена первична хірургічна обробка рани, і хворий йде на поправку. Далі на Анатолія чекає реабілітація. Її бійці можуть пройти в одному з дніпровських центрів національної мережі Recovery. Таких інноваційних закладів на Дніпропетровщині 3. Від початку повномасштабного вторгнення там допомагають важкопораненим оборонцям повернутися до повноцінного життя. Один із таких – 22-річний Ростислав. Він втратив обидві кінцівки під час бою на Донеччині 5 місяців тому. Мені тільки перестали снитися сни про це, я коли не можу. Можу сказати, що отримав на Авдіївському напрямку і сказати, що там бував. То було кульове поранення в одну ногу і уламкове в іншу. Ростислав пішов на війну у березні 22-го року після строкової служби. Спочатку був на Херсонщині, потім на Донеччині. Цьогоріч у квітні розпочав реабілітацію і вже на початку травня вперше став на протези. У мене, допустим, зараз ліве коліно, в мене виходить хорошо його викидувати. Право я взагалі не можу викинути, щоб нормально воно пішло і почати ходити. Це тренування. Ростислав каже, довго ходити на протезах ще не може, бо важко тримати баланс. Тому наразі вчиться робити то з милицями. Зараз навіть не толком рівновагу держати не можу. Пробував ходити з милицями. 20 разів чуть не впав за 3 метри. Хоча б, щоб я навчився ходити з милицями. Хоча б поки що. Далі з часом, да, вже буде хоч більш-менш навчитися ходити можна. Ну це складно. Тому щодня у Ростислава тренування у залах фізичної реабілітації. Завідувачка Дніпровського центру Recovery пані Алла каже, хорошого результату можна досягти лише у всебічній взаємодії між пацієнтом і командою. Це мінімум 3 години реабілітації, активної, якісної. Це робота великої мультидисциплінарної команди, це робота лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, ерготерапевта, можливо, терапевта мови і мовлення, психолога, соціального працівника. Ми працюємо в біопсихосоціальній моделі. Ба більше, у Recovery не лише забезпечують відновленням наших захисників, а й навчають нові команди реабілітологів. Також навчаємо мультидисциплінарні команди, вже працюючи з інших закладів, для того, щоб показати вибудовані тут системні процеси реабілітаційні. І коли до нас приїжджали оці команди, як для роботи в Центрі досконалості, то Ростислав був моделлю і, до речі, ментором для вже працюючих команд. Ростислав каже, аби якнайшвидше стати на протези, має ще одну особливу мотивацію – одруження. Я не хочу на коляскі це робити. Не хочеш? Не хочу. Ну, хоча б стоя, опираючись на милицю, ну хоча б так. Пропозиція вже зроблена на кріслі колісному, весілля треба, щоб вже хоча б я стояв. На сьогодні 12 реабілітаційних центрів «Recovery» вже надали безоплатну допомогу понад 13 тисячам воїнів по всій Україні. У планах засновників проєкту Віктора та Олени Пінчуків до найближчої зими розширити мережу щонайменше до 18 інноваційних реабілітаційних центрів. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини. Наслідки негоди в столиці. Одна людина загинула, ще троє постраждали внаслідок падіння дерева в самому центрі Києва. Трагедія сталася вчора ввечері в парку імені Тараса Шевченка. Медики одразу ж госпіталізували трьох жінок і одного чоловіка, але дорогою до лікарні одна із постраждалих, на жаль, померла. Ще одна нині у тяжкому стані. Як повідомили в КМДА, дерево не витримало сильних поривів вітру. Правоохоронці вже почали кримінальне провадження за статтею «Службова недбалість». І насамкінець енергетика. Споживання електрики знизилося зранку, але залишається високим ввечері. Таку тенденцію відзначили в Укренерго і попросили українців за можливості користуватися потужними електроприладами частіше в денні години. А ще запевнили, струм сьогодні вимикати не планують впродовж всього дня. Нині енергетики зафіксували перевищення лімітів споживання в більшості регіонів України. Ви це можете бачити на карті. Червоні 8 областей, а саме Запорізька, Волинська, Закарпатська, Рівненська, Миколаївська, Донецька. Там використання найбільше. Дещо нижче споживання у жовтій зоні. Таких пів країни і 5 українських регіонів зелені. Це Херсонська, Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька і Сумська області. Наш свіжий інформаційний випуск буквально за 15 хвилин, а в розмовній студії Яна Бринзей детальніше розкаже зі своїм гостем про останній обстріл Харківщини.